Жителям ваших країн, які нам допомагали, урядам ваших країн, вам особисто. Дуже вам дякуємо. Пані Тамара – мешканка одного з найбільш постраждалих мікрорайонів міста – Бобровиці. Днями представники управління Верховного комісара ООН в справах біженців, а також надзвичайні та повноважні посли кількох країн відвідали цей мікрорайон і зустрілися із міським головою Владиславом Атрошенком. Агентство ООН у справах біженців завдяки пожертвам мешканців цих країн допомагає чернігівцям, у яких будинки були пошкоджені російськими військовими під час активних бойових дій в лютому і березні. І вони приїхали подивитися на результати виконаних робіт. UNHCR is one of the organizations that управління Верховного комісара ООН у справах біженців – одна з агенцій, що почали надавати фінансову допомогу, щоб допомогти людям покрити необхідні витрати на їжу, медицину, гігієну і ремонти домівок. Ми також надаємо допомогу на відновлення будинків, на вікна, дахи. І ми забезпечимо людей, які постраждали від військових дій, такими базовими речами, як термоковдри, обігрівачі та іншим. Виконавчий партнер УВКБ ООН благодійний фонд «Рокада» реалізує програму із відновлення житла, яке має середні ушкодження. В мікрорайоні Бобровиці міста Чернігова ми вже обстежили близько 400 будинків, 100 будинків вже відремонтовано. І також у нас продовжують обстеження не тільки по цьому мікрорайону, а також по іншим районам міста та області. За кошти, виділені міжнародними партнерами, вдалося замінити вікна, двері, дахи, стелі жителям цих будинків. Чернігівський міський голова зауважив, що міська влада також надає посильну для бюджету підтримку мешканцям приватного сектора, не чекаючи завершення війни, бо допомога потрібна вже зараз. І фінансування, яке надає міжнародна спільнота, дозволяє зробити ще більше. Ми прекрасно розуміємо, що репарації, які обов'язково буде сплачувати Росія, це дуже така справа, яка не відбудеться наступного року. Це треба чекати роки, юридичні процедури, а життя йде, і тому ми маємо підтримувати із місцевого бюджету, і дуже будемо вдячні нашим донорам, благодійним організаціям за подібну підтримку. Загальна кількість пошкодженого житла в приватному секторі – 2783 будинки. З них 1469 незначно пошкоджені і підлягають поточному ремонту, 784 – значно пошкоджені, а 530 – зруйновані. Значні пошкодження мають і багатоквартирні будинки. В місті діє програма одноразової матеріальної допомоги, якою вже скористалися 1417 чернігівців на загальну суму майже 24 мільйони гривень, за що й вдячні міській владі. Це допомога, яку зробить для нашої вулиці, для нашого міста. І, зокрема, для нашої вулиці. Представники країн-донорів висловили захоплення тим, як місцеві органи влади долають труднощі, які їм випали, і вважають мерів, як представників міст, надійними партнерами для співпраці. Нашу підтримку варто продовжувати, оскільки ми вражені тим, як ви виконуєте ту роботу, яка вам випала. Робота ведеться на хорошому рівні, і це те, що я розповідатиму своїм співвітчизникам, коли я поїду додому до Фінляндії. Ми розуміємо, і громадяни розуміють, що вони вас обрали, що ви підзвітна особа, попереду у вас вибори, і ваші взаємини з вашими виборцями є конструктивними. Я думаю, завдяки цьому Україна зараз непогано впорається з тим, складнощами і бідами, які випали на вашу голову. Я розумію, що ви ідеальні партнери для міжнародної спільноти. Ви є людина місцева, ви знаєте цю землю, ви знаєте цих людей, і ви в хорошому контакті з ними. Тому я кажу в Данії, варто надалі підтримувати Україну, тому що українці в хороших руках. Дуже приємно. Станом на зараз близько 30 тисяч осіб в Чернігівській області отримали допомогу від УВКБ ООН в сфері захисту, гуманітарної допомоги та через програми відновлення житла. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців має намір надати допомогу із ремонтом житла ще 2 тисячам родин у наступні пару місяців.